надихнула показати вам, як ми граємо Параїсо. Мануель! Звідки ця труба? Мене зустріли наче рідну я. Зайшла я в оселю твою. Якщо приїдеш в Параїсо, зустріне вас як свою сім'ю. Твій дім це чуто, казка, всюди шар. Від підлоги до стелі вгорі. Який мій дім у Параїсо, він крутий, наче втілення мрій. У Параїсо все зеленіше, повно кругом смакоти. Навколо все трохи більш чистіше, якщо рахунок вести. У Параїсо б'є сонце світлом, яке не бачив ще Авалон. І кожна хмара іскриться сріблом, і краще в нас і життя, і житло. До вашого відома, Авалон! У захваті, що маю такого чудового сусіда. Полуденок! О, дякую. До речі, про їжу. Накритий стіл, він повний гарних страв. Обід нас чекає смачний. Але наш пекар Митю би сказав, що цей смак трохи не такий. Тарелі срібні, це чудово так. Серветки оздоблюють стіл. Та за обідом Параїсо тарілки всі лиш золоті. У Параїсо все зеленіше, повно кругом смакоти. Навколо все трохи більш чистіше, і за це вибачте. У Параїсо б'є сонце світлом, яке не бачив ще Авалон. І кожна хмара іскриться сріблом, і краще в нас і життя, і житло. І життя, і житло. І життя, і житло.